Вітаю! З вами рубрика Львівського державного університету безпеки життєдіяльності «Вмикай майбутнє». І сьогодні ми з вами поговоримо про нову освітню програму «Екстремальна та кризова психологія». Отож, поїхали! Аліна, привіт! Скажи, будь ласка, що потрібно для того, аби вступити на освітню професійну програму «Екстремальна та кризова психологія»? Привіт! На освітню професійну програму «Екстремальна та кризова психологія» для бюджету потрібно мультимедійний тест або ЗНО 2019-2021 року, мотиваційний лист та творчий конкурс. Для контракту це мультимедійний тест або ЗНО 2019-2021 року. На освітню професійну програму «Практична психологія» для бюджету потрібно мультимедійний тест або ЗНО 2019-2021 року та мотиваційний лист. Я знаю, що у вас є ще одна освітня професійна програма – це «Практична психологія». Отож, запитання, яка різниця між екстремальною та кризовою та практичною психологією? Опанувавши освітню програму «Практична психологія», випускники зможуть працювати психологами у закладах освіти, садочках, школах, у вищих навчальних закладах та займатися приватною практикою. А після закінчення екстремальної та кризової психології, випускники зможуть працювати екстремальними та кризовими психологами у секторі безпеки України. Теорія теорією, а практика, як то кажуть, цікавіша. Скажи, будь ласка, якою практичною діяльністю ви нас займаєтеся впродовж навчання? Це ознайомлення з роботою психолога у різних сферах, зокрема в садочку, школі, пожежній частині та психіатричній лікарні. І що саме головне, ці практики організовує університет, тобто тобі не потрібно думати, де і як пройти практику.